Родинам загиблих прикарпатських правоохоронців та тяжкохворого бійця спецбатальйону передали допомогу зі США. 4 міліцейські сім'ї отримали по 1000 умовних одиниць від владики Даниїла Зелінського, який завітав із пасторським візитом із-за океану, щоб підтримати родини бійців. 4 міліцейські сім'ї отримали по 1000 доларів США від владики Даниїла Зелінського. Таку ж матеріальну допомогу від імені парафіян українців зі Сполучених Штатів Америки отримали ще 7 родин з Івано-Франківщини, родичі яких загинули або ж отримали тяжкі поранення в зоні проведення бойових дій у східному регіоні України. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький подякував сім'ям, які такою дорогою ціною заплатили за відстоювання незалежності та територіальної цілісності нашої країни. Події в Україні, які зараз відбуваються, вони вже протягом більше як року з одного боку дають велику надію усій нації, усій державі. Бо з цими подіями пов'язані сподівання на краще життя, на незалежність, на волю і на свободу цілої нації. Але така трагічність цих подій і драматичність їх, що для окремих родин надії і прагнення дуже сильно перекреслені. Владика Даниїл Зелінський, до речі, уродженець Прикарпаття, розповів, що вже не вперше приїжджає в Україну з такою місією. Він емоційно поділився враженнями від того, як діаспора співпереживає події на сході України та збирає кошти для сімей загиблих і важко поранених українських бійців. Владика висловив щиру подяку усім матерям, дружинам, сім'ям загиблих та поранених захисників, а також побажав усім миру і Божого благословення. Храми, наші церкви на території Америки не переставали закривати свої двері. Люди почали йти, і чорні, афроамериканці, і китайці, і українці, і росіяни. Вони йшли просто для того, щоб помолитися і віддати чи скласти свою лепту в відношенні щодо людей, котрі переносять набійки випробування в Україні. І церква вирішила, що ми мусимо щось зробити. Ми не можемо тільки духовно дбати про свій народ. Ми можемо заносити молитви до Бога, але повинні також маємо відповідальність як церква зробити щось матеріально, фізично. І ми почали збірку коштів. І люди почали жертвувати. Протягом останнього року з благословення нашого митрополита та й людей нашої церкви я мав нагоду вже 6 разів приїхати сюди і привезти допомогу.